Обзор на клавіатуру Hator Starfall Red. Ultemu Red. Як звучать свічі? Так, звучать свічі після, десь місяців, якщо я купляв десь ще в березні, зараз 08. Тобто, дуже десь місяців 3-4, може 5. Я точно не хочу рахувати прямо там точ в точ, того ось так. Як можете почути, свічі мені свічі подобаються. Якщо тихо печатати, то ось так буде звучати. Ось так, тобто, нормально, я думаю. Потім, бренд Hator. Хотів взагалі брати якісь там підкопити гроші на Razer, але тепер розумію, що Razer вже не буду брати ніколи Razer. Хоч в мене і мишка від Razer, хоч в мене і... Ладно, це не буду говорити. Ось, і що далі хотів вам ще розказати. Клавіатура виглядає, давайте подивимось на свічі самі. Клавіатура грязна, да, бачите, якісь є пилінки все-таки. Тобто, ось, бачите, якісь пилінки, все тому подібне є. Тобто, ось так свічі. Стабілізатор, мені кажеться, нормальні такі. Але мінус цих кейкапів і свічів, то що дуже хитається, мені кажеться. Тобто, ось. Бачите, хитається якось дуже сильно. Тобто ось так. По правді скажу, мені дуже удобно печатати на цій клавіатурі. Не знаю як іншим, але мені справді дуже удобно. Ось, і тут я брав взагалі, я беру клавіатури великі, щоб мати ось ці клавіші, бо я ними користуюсь. Тобто нажимаю FN, просто нумлок нажимаю, і я вже можу печатати. Тобто дивіться, якщо без нумлока, це такі кажу людям. Тобто якщо ось ми будемо печатати без нумлока, то в нас нічого не вийде. Так, зараз. Дивіться, тобто коли ми печатаємо без нумлока, бачите, нумлок виключений, ми нічого не можемо напечатати. Коли ми включаємо нумлок, я включив нумлок, ось, печатаю, все працює. Тобто мені ось так набагато удобніше. І клавіатурою я вже користуюсь, і мені вона дуже подобається, не буду її міняти дуже довго, по правді скажу, справді. Ця клавіатура, та, яку я шукав, та, яку я хотів, беріть її. Вона доволі дешева була, за 1000 гривень. Як перша механіка, беріть, не пожалієте. Якщо ви бачили якісь, що там писали, що ось, там це все фігня, не клавіатура, не вірте в це. Клавіатура дуже крута, справді. Вона прямо, бомба. Я задоволений. Я задоволений нею і буду користуватися нею ще дуже довго. Буду старатися, її берегти. Бережіть свої клавіатури, бережіть свої мишки, бережіть там свої мікрофони. Ось, бережіть все, що у вас є. І саме головне, ваш комп'ютер. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Не буду далі продовжувати. Всім дякую за перегляд цього відео. Був такий обзор на цю клавіатуру, якою я вже користуюсь доволі довго. Всім пока!